Не живуть, а доживають на Прикарпатті в будинку для літніх людей. Понад 40 стареньких перебувають у жахливих умовах. Повсюди кишать таргани, в кімнатах пліснява. Хворі пенсіонери місяцями не бувають на дворі, бо вивезти їх на свіже повітря немає кому і ще й не доїдають. Коли востаннє їм давали м'ясо, навіть не пам'ятають. До стаціонару вже навідалася комісія на чолі з омбудсменом і дала керівництву вказівку негайно все виправити. Чи змогли? Юлія Лерш бачила. Як живеться? От, ви не знаєте, як живеться у притулках. Погано живеться. Цей 80-річний пенсіонер потрапив до притулку рік тому. Тяжкохвору дружину пана Дмитра забрали родичі з Рівненщини, бо сам він доглядати за жінкою не міг. Залишившись на самоті, дідусь з власної волі переїхав до будинку для літніх людей. Але й гадати не міг, що доживатиме віку у таких умовах. Бо це не воля. А не воля – це тюрма, але це гірші тюрми. Ось такий вигляд мав притулок для літніх людей наприкінці грудня. Ці фото зробили представники Уповноваженого з прав людини. Вони без попередження навідалися до будинку для літніх. Побачене їх вразило. У кімнатах орди тарганів, на стінах пліснява, в приміщеннях – нестерпний сморід. Таргани були, ну, на жаль, куди ми очима не повели, ми бачили тарганів. Ми при вході у саме стацвідділення був запах сечі. Непровітрені приміщення, бруд, скажімо, захаращені душі і захаращені складські приміщення. Це негуманно так говорити, але, на жаль, там люди дійсно не живуть, а доживають. У цьому стаціонарному відділенні порушили усі можливі права людини, твердить пані Світлана. Працівники закладу, кажуть, часто старих не догодовують. Той день, коли ми були, на другий сніданок повинна бути була гречка. Але нам надали тільки пластівці. Вони стверджують, що вони м'яса риби вони не мають взагалі. М'ясо дають? М'яса тут взагалі не було. Аби усунути всі недоліки, комісія дала керівництву установи трохи більше, ніж місяць. Вікна вирішили переконатися, чи впорались. Зробили ремонт тепер. Вона була теж непридатна для цього. Так. Але там хтось жив? Так. Думаю, що зараз після тих фотографій, розумієте, виправдовуватися мені. Немає недоречно. Ну, ми працюємо над тими недоліками, які нам були пред'явлені. Ремонт у палатах будівельники роблять уже третій тиждень. Кажуть, приміщення у такому занедбаному стані бачать вперше. Стояли ці плити. Ми їх всі забирали, ті плити викидували, купа тараканів. В кімнатах, де ремонт ще не розпочали, на стінах пліснява. В шафках стареньких брудно. Щойно це потрапляє в об'єктив камер, одразу три працівниці хапаються за ганчірки та віники. Прибирайте, бо ми тут знімаємо чи як? Ні, в нас просто генеральне прибирання сьогодні. Нині у стаціонарному відділенні доживає віку 41 людина. Майже половина прикуті до ліжок. Тож керівництво бідкається, бракує і рук, і грошей, аби з усім впоратись. В кінець року не було виділено ще коштів. Ми по чуть-чуть, якщо ви бачите, ми по чуть-чуть працюємо, робимо ремонт. Фінансується заклад відразу з трьох джерел. 75% своєї пенсії за утримання віддають ці старенькі люди. Частина надходить з районного бюджету і ще трохи надає місцева територіальна громада. Тож чому в будинку в таких умовах живуть немічні, чиновники не розуміють і вже взялися до власної перевірки. Надзвичайно критичного стану немає. Є, розумієте, є специфіка перебування і там до кожного пацієнта індивідуальний підхід. Так, персонал не повністю справляється, бо є такі результати, інакше би не були. І тут будуть прийняті висновки. За два тижні районна комісія має оприлюднити результати перевірки. За цими ж висновками або виділять додаткові кошти, якщо їх дійсно не вистачає, або ж звільнять персонал, який неналежно виконує свої обов'язки. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.